Щоразу, коли ми чуємо про давню історію людства, нам зазвичай уявляється знайома картина розвитку суспільства від розрізнених груп мисливців-збирачів до перших цивілізацій. Вона створює відчуття логічної послідовності, так наче все зводилось до природного процесу формування перших міст, будівництва величних храмів та палаців або становлення могутніх династій. Але приймаючи такий наратив, ми втрачаємо дещо важливе. Те, що не тільки супроводжувало розвиток ранніх цивілізацій, але й взагалі робило його можливим. Передусім, це історія про зв'язки. Історія про постійний пошук контактів між людьми, обмін знаннями, технологіями і товарами, що поступово з'єднував розрізнений світ у єдину мережу. І щоб зрозуміти, як виникли ці зв'язки, нам доведеться повернутися до їхніх витоків. Наша історія розпочинається на Близькому Сході в епоху неоліту, на території так званого родючого півмісяця. Цей регіон, що простягався зеленою смугою від південного Леванту до Месопотамії, здавна приваблював людей своїми природними багатствами. І саме тут, близько 12 тисяч років тому, мисливці-збирачі вперше почали експериментувати з різними видами рослин та тварин, започаткувавши тривалий процес їхнього одомашнення. Тисячоліття селекції, як свідомої, так і несвідомої, не минули марно, і в окремих районах родючого півмісяця сформувалися різні культури пастухів і землеробів. Так, на північних пагорбах вирощували пшеницю і розводили рогату худобу та овець, у деяких районах на захід від Євфрату – ячмінь та свиней, а на території сучасного Ірану утримували кіз. Ці групи людей апріорі не жили ізольовано одна від одної. Вони активно комунікували між собою, обмінюючись досвідом та знаннями. Тому до 7-го тисячоліття до нашої ери усі відомі на той час землеробські традиції поширились на цілий регіон. Аграрне господарство вимагало від колишніх мисливців-збирачів переходу до осілого способу життя. Він мав свої недоліки, зокрема поширення мікробів і хвороб. Однак розширення харчової бази призводило до зростання кількості населення. Це зі свого боку штовхало людей до міграції у пошуках нової землі. Вони брали з собою зерно та худобу і вирушали на південь до Єгипту, на схід до Індії, на північ до Анатолії, а звідти на захід до Європи. Знадобилося ще близько 2000 років, перш ніж нова технологія поширилась на великий простір від Атлантичного океану до долини Інду та Центральної Азії. Тим часом на родючому півмісяці відбувалися процеси, що надали нового імпульсу у розвитку людства. На півдні Месопотамії, освоюючи алювіальні ґрунти між Тигром і Євфратом, місцеві рільники намагалися розв'язати проблему частих повеней. Зрештою, їм вдалося створити складну систему каналів і рівчаків, що дозволяли контролювати потоки води. Водночас це дало можливість збирати величезні обсяги врожаю, не бачені до цього часу. Накопичення надлишків зерна, у свою чергу, не лише призвело до демографічного буму, але й викликало потребу в утриманні професіоналів з вужчою спеціалізацією. Зокрема, гончарів, каменярів, ковалів, а також елітних верств населення, здатних ефективно розпоряджатися ресурсами. Відтак, у 5-му тисячолітті до нашої ери в південній Месопотамії сформувалися сприятливі соціальні передумови для виникнення перших міст. На ранньому етапі урбанізації найуспішнішим серед них став Урук – перше справжнє місто в історії. До кінця 4-го тисячоліття до нашої ери він займав площу близько 250 гектарів з населенням близько 20 тисяч осіб. Для того часу це були далеко не найбільші розміри. Люди і раніше створювали великі неолітичні поселення, що мали ознаки міст, як от Чатал-Гююк чи Єрихон. Протоміста також були характерними для трипільської культури. Найбільше трипільське поселення, що знаходилось на території сучасної України поблизу села Тальянки, перевищувало площу Урука майже вдвічі. Однак такі критерії, як розмір поселення і кількість його мешканців, ще не визначали його міський статус. Давній Урук мав аж 2 храмових комплекси.
Один з них, що називався Еана або Небесним домом, був місцем поклоніння Інані, богині родючості і кохання. В іншому комплексі, збудованому з вапняку, так званому Білому храмі, що займав площу 25 на 30 метрів, практикувався культ небесного бога Ану. Археологи підрахували, що для спорудження кожної такої монументальної споруди могло знадобитися близько 15 тисяч робітників, котрі мали би працювати в середньому по 10 годин на день протягом 5 років. Такі будівельні проєкти вимагали як наявності кваліфікованих ремісників, так і адміністраторів, котрі мали ефективно організовувати їхню працю. Урук тоді був найбільшим містом, але не єдиним у своєму роді. Тогочасна Месопотамія являла собою мозаїку міст-держав, які часто конкурували між собою. Приблизно в той самий час відбувалися схожі процеси в долині річки Нілу, куди землеробство проникло в 6-му тисячолітті до нашої ери. Як і в Месопотамії, місцеве населення розвинуло складну іригаційну систему, взявши під контроль потужні водні ресурси Нілу і збільшивши кількість річного врожаю до колосальних розмірів. Як наслідок, протягом 4-го тисячоліття до нашої ери вздовж долини Нілу виникли крупні міста. Проте, на відміну від Месопотамії, тут була характерною чітка тенденція до централізації. Спочатку в долині Нілу виникли два політичні утворення – Верхній та Нижній Єгипет. А вже близько 3100 року до нашої ери обидва Єгипти були уніфіковані в єдине утворення з центром у Мемфісі, під владою фараона Міни, засновника першої династії раннього царства. Таким чином, у 4-му тисячолітті до нашої ери на Близькому Сході утворилися відразу дві комплексні спільноти – Месопотамія і Єгипет. Обидві характеризувалися розвиненим аграрним господарством, містами, храмами, соціальною стратифікацією та правлячою елітою. Саме тими стандартними аспектами, які лежали в основі ранніх цивілізацій. Недаремно родючий півмісяць війшов в історію як їхня колиска. На перший погляд, цей наратив цілком логічно описує шлях розвитку від неолітичних мисливців-збирачів до урбанізованого суспільства. Проте насправді жодна з цих двох цивілізацій не постала самотужки. Навіть найдавніші міста межиріччя Тигру та Євфрату і долини Нілу, маючи вдосталь їжі та води, водночас гостро залежали від імпорту інших ключових ресурсів, яких не було в межах їхнього контролю. До них належали передусім деревина, метали, а у випадку Месопотамії ще й камінь. Без цих ресурсів розбудова і функціонування міст були б неможливими. Із цієї та іншої сировини ремісники в містах виготовляли металеві інструменти, текстиль, прикраси, а також кераміку, яка після появи гончарного кола набула рис масового виробництва. Товари і ресурси накопичувались і розподілялися через храмові комплекси, що виконували не лише сакральні функції, але й відігравали роль адміністративних і економічних центрів. У зв'язку з цим в Уруці вперше в історії було введено систему мір і ваги, яка складалася з таланту, одиниці маси, яку міг подужати один чоловік, а також ліктя, міри довжини, що відповідала людському передпліччю. Окрім цього, в південній Месопотамії винайшли оригінальний спосіб маркування товару – циліндричні печатки. Повторювані зображення, що відбивалися за допомогою цих інструментів на сирій глині, фіксували походження товару та ідентифікували відповідальних за них осіб. Згодом храмова бюрократія пішла ще далі і розробила систему письма. Спочатку це були прості облікові знаки у вигляді кіл та ліній, які відтискалися на глиняних таблицях, але з часом до них додали піктограми, що позначали самі об'єкти підрахунку. До кінця 4-го тисячоліття до нашої ери цей піктографічний код розвинувся у клинописну форму письма, яка відображала місцеву шумерську мову. Паралельно в середовищі еліт ранніх цивілізацій дедалі більше зростав попит на предмети розкоші – золото, срібло, слонову кістку, страусине яйце тощо. Вони підкреслювали їхній високий статус, додатково вирізняючи їх з-поміж простих верств населення. Особливою пошаною користувався блакитний мінерал лазурит, що видобувався у далеких горах Афганістану. У той час в Месопотамії його пов'язували з казковими багатствами, світом богів та героїв, таких як Гільгамеш. А в Єгипті цей камінь символізував регенерацію і вечірнє небо. Тому не дивно, що лазуритом оздоблювали храми та культові статуї.
Зростання попиту на різноманітні товари в Єгипті і Месопотамії дедалі більше стимулювало міжрегіональний обмін товарами, розширюючи мережу шляхів до найвіддаленіших куточків давнього світу. Долання таких великих відстаней вимагало досконалішого транспорту, і для цього в пригоді стали два революційні нововведення – колесо та віслюк. Сьогодні існують різні гіпотези щодо місця появи першого колеса. Згідно з однією з них, таким місцем була Месопотамія. Інша гіпотеза локалізує винайдення колеса на євразійських степових теренах. Як би там не було, перші колеса ще не мали спиць і виготовлялися з суцільного дерева. Разом з іншим важливим елементом – віссю, колесо стало основою для створення возів. Цей транспорт найкраще підходив для запрягання волів, і в 4-му тисячолітті до нашої ери він вперше з'являється в Месопотамії. На території Східної Сахари і Африканського Рогу не росло багато дерев, і тому не було таких сприятливих умов для створення колісного транспорту, як на півночі. Проте місцеві пастухи запровадили інше важливе нововведення. Вони приручили дикого африканського осла і вивели нову породу домашнього віслюка. Користь від цієї тварини важко було переоцінити. Маючи на спині вантаж близько 50-90 кг, віслюк може проходити від 30 до 50 км за один день. Також він є невибагливим у їжі, легко витримує спеку і може обходитися кілька днів без води. До початку 3-го тисячоліття до нашої ери віслюки потрапили до Єгипту і стали невід'ємними супутниками людей у подорожах. Незважаючи на те, що прямому контакту між Єгиптом і Месопотамією все ще заважали моря, гори і пустелі, обмін технологіями між ними був можливим навіть на ранньому етапі. Так, у 3-му тисячолітті до нашої ери перші одомашнені віслюки з'явилися в Месопотамії, а ще раніше в Єгипет потрапили циліндричні печатки і лазурит. На той час єдиний сухопутний шлях, через який два регіони бодай побіжно знали один про одного, проходив через Левант. Цим непрямим контактом між ними можна також пояснити виникнення письма в Єгипті. На думку деяких дослідників, шумерський протоклинопис міг стати для єгиптян джерелом натхнення для створення власних ієрогліфів. В іншому випадку запровадження писемної системи в двох різних місцях і майже в один і той самий час було доволі цікавим співпадінням. Однак зовнішня активність цивілізації родючого півмісяця не обмежувалася звичайним обміном товарами і технологіями. Та обставина, що джерел видобутку металів, каменю та деревини не було в межах існування Месопотамії і Єгипту, спонукала їх до прагнення отримати прямий доступ до цих ресурсів. І першим яскравим прикладом такої активності була так звана Уруцька експансія. Її характерною ознакою було поширення предметів та архітектури південної Месопотамії на великий простір від Загросу на сході до південно-східної Анатолії та Сирії на заході. Існують різні пояснення цього явища, але на думку багатьох істориків йшлося насамперед про заснування уруцьких колоній. Будучи анклавами серед чужинців, ці центри інтегрувалися в місцеву економіку і перетягували на себе потоки ресурсів на користь метрополії в Месопотамії. Водночас уруцька експансія мала колосальний вплив на своїх левантійських, анатолійських та еламітських сусідів, давши їм сильний поштовх до урбанізації. З єгипетської перспективи ситуація виглядала кардинально інакше. Затиснутий між пустелями зі сходу і заходу, Єгипет від самого початку мав лише два основні напрями для контактів із зовнішнім світом. Перший шлях пролягав на південь до Нубії і її величезних покладів золота. Другий шлях сполучав землю фараонів з мідними копальнями Синаю та південним Левантом. Через цей самий регіон до Єгипту проходив транзит срібла з Анатолії. Але окрім металів, Левант міг запропонувати інші важливі ресурси, такі як фрукти, вино, оливкова олія, смола, пахощі та передусім ліванський кедр, чиє міцне і стійке до гниття червоне дерево ідеально підходило для будівництва храмів та поховальних барж фараонів. Спосіб, у який єгиптяни здобували потрібні їм ресурси, далеко не завжди був мирним. Часто це ставало наслідком військових походів, як, наприклад, взяття під контроль мідних родовищ на Синаї або ж примусу сусідніх племен до сплати данини. Постійна активність єгипетських контингентів за межами Єгипту призвела до створення цілої логістичної мережі з укріпленими пунктами.
так званої дороги Гора. Вона простягалася приблизно на 250 кілометрів уздовж морського узбережжя і була єдиною сухопутною артерією, що сполучала дельту Нілу з південним Левантом. Втім, буденне життя Єгипту проходило не стільки на суші, скільки на воді. Пливучи на своїх веслових човнах, місцеві мешканці не могли не помітити одну цікаву закономірність. Тоді як води Нілу течуть на північ, вітри здебільшого дмуть на південь. Саме ця проста, але геніальна підказка природи підштовхнула людей до створення ще одного ключового винаходу давнини – вітрила. Перші зображення єгипетських човнів з вітрилами датуються приблизно 3200 роком до нашої ери. З того часу єгиптяни вільно курсували водами Нілу в обох напрямках, більше не покладаючись виключно на силу веслярів. Проте знадобилося ще не одне століття, перш ніж ці човни наважились вийти за межі дельти і почати досліджувати велику зелень. Так давні єгиптяни називали Середземне море. У той час вони могли розвивати швидкість приблизно від 2 до 5 вузлів, що відповідало 4-9 км на годину. Перевагу водних подорожей над сухопутними важко було переоцінити. Для порівняння вже згадану дорогу Гора один караван із віслюками міг пройти за 10 днів. Рухаючись паралельним морським курсом, вітрильне судно легко долало цю ж саму відстань за 1-2 дні. Відтак, починаючи приблизно з 2600 року до нашої ери, у давньоєгипетських джерелах фіксується регулярна морська торгівля з левантійськими портами. Ці ранні судна все ще були доволі незграбними. Їм бракувало кілю для стійкого руху мінливою морською поверхнею. Утім, розвиток не стояв на місці, і століттям пізніше на єгипетських зображеннях вперше з'являється такелаж, що допомагав давнім суднам краще взаємодіяти з вітром і хвилями. Морська торгівля Єгипту вже тоді не обмежувалась Середземним морем. Користуючись висохлою долиною Ваді Хамамат, що з'єднувала Ніл з Червоним морем, єгиптяни отримали вихід до його узбережжя. Таким чином, починаючи з середини 3-го тисячоліття до нашої ери, сформувався новий морський торговий шлях, який вів до загадкової країни Пунт. Для Єгипту вона стала справжнім хабом екзотичних товарів, пахощів та ароматичних смол для релігійних ритуалів. Приблизно в той самий час вітрильні судна починають курсувати водами Перської затоки, розширюючи горизонти і цієї частини стародавнього світу. Невідомо, чи було це наслідком запозичення морських технологій з Єгипту, чи навпаки, шумерські міста держави розвинули їх самостійно. Однак саме з морською торгівлею в Перській затоці передусім пов'язують піднесення міста Ур. Сьогодні його руїни лежать далеко від узбережжя, посеред суші. А в 3-му тисячолітті до нашої ери Ур був великим морським портом. Маршрути його кораблів сягали багатої на мідні родовища країни Маган, що на території сучасного Оману, а також харабської цивілізації долини Інду. Прямий контакт з її містами надавав Месопотамії доступ до більшого обсягу благородних каменів. Через це археологічні розкопки на місці давнього Урського порту рясніють знахідками бірузи з Центральної Азії, лазуриту з Афганістану і сердоліку з долини Інду. Так, під впливом нових технологій наземного і водного транспорту окреслились перші постійні мережі торговельних шляхів, які немов артерії підживлювали давні цивілізації. Разом із цим змінювалося й значення Леванту, регіону, що дедалі більше відігравав роль транзитного мосту між двома світами.